Конкурс «100 дворів», який реалізує громадський союз «Зелений центр Метінвест», перетнув черговий рубіж. Вже втретє кращі ініціативи городян з благоустрою прибудинкових територій отримують заохочення. Проект був «Ультрадвор». Это 4 зоны отдыха для всех слоев населения, то есть для всех возрастных групп. Его особенность в том, что, во-первых, в нем заложена и безопасность, и отдых. Проект называется «Новый двор». Полностью заменится тротуарная плитка, заменится детская площадка. Третій рік поспіль конкурс «100 дворів» проходить при партнерстві між промисловими підприємствами групи «Метінвест» та міською владою. Это не первый проект, который делает город вместе с Метинвестом. И самое интересное, что все это делается вместе с жителями нашего города. Активная жизненная позиция всегда будет услышана и всегда будет вознаграждена. Озеленення, малі архітектурні форми, укладка тротуарної плитки, дитячі та спортивні майданчики. Небайдужі до власних подвір'їв городяни, представники ОСББ та житлово-будівельних кооперативів вже змінили свої двори до невпізнаності. Зміст чергових проєктів також дуже різноманітний і залежить від потреб мешканців. Всі проєкти без виключення направлені на благоустройство рідних дворів. Я впевнений, що всі проєкти будуть реалізовані іменно так, як і задумували автори. Ну а наша компанія «Метінвест» завжди рада підтримувати такі проєкти. Цьогоріч на розгляд експертних рад було подано майже 2 сотні проєктів. 45 з них стали переможцями. Вперше проводилось і онлайн-голосування за проєкти. Його результати теж стали аргументом при виборі найуспішніших. Голосування було безпристрасним. Я робила акцент, наскільки важен даний проєкт для міста в цілому. Я хочу сказати, что пускай это маленький, небольшой, допустим, двор выиграл, но от этого выигрывает город в целом, потому что именно через наши дворы складывается имидж Кривого Рога. Переможці проєктів нагороджені грошовими сертифікатами. Ці кошти спрямують на найкращі ініціативи з благоустрою прибудинкових територій. Іван Проводов, Борис Торохтій. Цей день.